Ситуація на фронті ускладнюється. В українському війську знову втрати. Рада відмовилася скасувати закон про імпічмент президента. Забракло голосів. Нові деталі про атаку дронів. Нафтові об'єкти Саудівської Аравії атакували з Ірану. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Один наш військовий загинув, і ще двоє зазнали поранень внаслідок ворожих обстрілів на сході країни. Загиблий воїн Владислав Рой служив у 24-му штурмовому батальйоні «Айдар». Загалом бойовики минулої доби 5 разів порушили режим тиші. Атакували із заборонених великокаліберних мінометів, гранатометів різних систем і стрілецької зброї. Під вогонь окупантів потрапили позиції українських захисників поблизу Новотроїцького, Водяного, Павлополя, Залізного та Новотошківського. Сьогодні зафіксували один обстріл. У штабі констатують, що кількість ворожих обстрілів на фронті зростає. З передової матеріал від Руслана Смещука. Українські позиції під Горлівкою. Окуповане місто на горизонті. Останнє час йдуть точечні удари, тобто нету повноцінних бойових дій, але іноді вони можуть проявити себе. Це може бути артилерійський якийсь мінометний удар, або одиночні снайпери працюють. Либо просто прострілка. В результаті такої ворожої тактики кілька наших бійців зазнали тяжких поранень. Снайпер вицелив уже около 2 днів. Були простріли. Попали в плечо, пуля вийшла на виліт. Тобто, швидко среагували, швидко завелась машина, швидко увезли. Прикривали всі вопи. На сусідніх позиціях ще один тяжко поранений. Від смерті його врятувало вчасно надана перша допомога. Противник застосував автоматичний гранатомет, в результаті чого було поранено. Я йому накладав жгут на ногу, потім я викликав по радіостанції взводного зв'язку, викликав ще бійців, підбігло ще 2 бійця і накладали йому також ще жгут на руку і ще один на ногу. Після цього хлопця доправили до найближчого шпиталю. Всіми зусиллями намагались залишити цю рану, щоб просто не було можливості. Даже примотали телефон, чтобы остановить кровь. Он приехал с телефоном перебинтованным на ране. Попри все, поранений втратив дуже багато крові. У другої від смерті врятувала кров Поліни. Мне сказали, что боец в тяжелом состоянии, нужно срочное переливание крови. Я собралась как могла быстрее, пришла к ночмеду. У нас было около 8 человек, желающих помочь. Ми прийшли, сказали, що состояние тяжеле, і перша положительна група крові його спасе. Спросили, хто буде перший здавати кров, я відповіла – я. На цій ділянці фронту несумісних з життям поранень зазнав ще один захисник України. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Механізм виплати пенсій на окупованих територіях сьогодні обговорять у Мінську. Про це повідомила представниця уряду у Верховній Раді Ірина Верещук. За її словами, на зустрічі тристоронньої контактної групи шукатимуть способу спростити процедуру отримання пенсії на тимчасово непідконтрольних Україні територіях. Розглядатимуть і можливість отримання пенсії в електронному форматі. Організація Об'єднаних Націй закликає міжнародних донорів активніше наповнювати фонд допомоги Україні. Йдеться передусім про фінансування гуманітарних потреб Донбасу. У фонді на це передбачено 162 мільйони доларів, проте зараз є лише третина суми. В ООН кажуть, що мало грошей необхідно для підготовки до зими, а також проєктів із розмінування, відновлення інфраструктури та екології. Євросоюз боротиметься з російською дезінформацією. Уже до кінця жовтня Єврокомісія планує підготувати та представити на сесії Європарламенту законодавчі акти щодо політичної реклами і прозорих правил фінансування партій. У Брюсселі наголосили, обсяг неправдивої інформації з російських джерел за останній рік збільшився удвічі. Заходи ЄС не матимуть нічого спільного з цензурою, а лише забезпечуватимуть прозорість і демократичність європейського політичного процесу. Верховна Рада України відмовилася скасувати закон про імпічмент президента. Відповідний проєкт постанови підтримав лише 101 нардеп із поміж 226 мінімально необхідних. Таким чином спікер парламенту може
підписати документ і передати його на підпис главі держави. Нагадаю, 10 вересня депутати підтримали законопроект про імпічмент президента як основу, віддали за нього 337 голосів. Потім спікер Дмитро Разумков озвучив пропозицію голосувати за документ у цілому. При цьому опозиційні фракції заявили про грубе порушення регламенту і вимагали не ставити його на голосування. Убивство у Черкасах. Учора близько 11-ї ввечері в районі офісних приміщень по вулиці Гагаріна із пістолета застрелили чоловіка. Про це повідомили в обласному управлінні патрульної поліції. Копів викликали перехожі, які побачили, що чоловік у автівці не подає ознак життя. Загиблий черкащанин Андрій Заканич працював у IT-галузі. Уже відкрите кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Люди з орфанними, тобто рідкісними захворюваннями, пікетували напередодні Міністерство охорони здоров'я. Вони вимагали виконання закону, згідно з яким забезпечувати препаратами їх має держава. Втім, досі це право лише на папері. Докладніше в матеріалі Катерини Стривкової. Вона щойно закінчила університет, має багато друзів та мріє працювати економістом. На перший погляд у Дар'ї все прекрасно. Проте життя дівчини цілком залежить від ліків. У неї рідкісне захворювання суглобів, ювенільний ревматоїдний артрит. Двічі на місяць їй необхідна ін'єкція ціною у $1000. Я в дитинстві отримала по програмі. Цей препарат був отлично, тобто нічого не скажеш, нічого не болить. Тобто ти як повноцінний чоловік, коли його колиш. Є ще таблетки, які менш ефективні. Вони дешевле, вони дуже токсичні, від них дуже сильно тошніть. У 20-річного Ігоря той самий діагноз. Купувати ліки самостійно хлопець не має змоги. П'ю, там, підтримуючи якісь препарати, але це абсолютно ніяк не, майже ніяк не допомагає. Дар'я, Ігор та інші орфанні змушені постійно шукати гроші, щоб вижити, хоча мали б отримувати ліки коштом держави. Це закріпили у законі майже 5 років тому. Не виконується пункт закону про те, що ці пацієнти мають отримувати пожиттєве безперебійне лікування. Другий пункт – це про те, що мають бути створені реєстри в Україні. Третій – це те, що в законі прописано, що мають бути визнані центри і лікарі, які опікуються такими пацієнтами. На жаль, цього в Україні зараз немає. Вже за цей рік ми втратили 10 пацієнтів з орфанними хворобами. На жаль. А деякі гостро необхідні препарати взагалі не зареєстровані в Україні. Вона відмовляє не у ліках, вона відмовляє у житті. Нам потрібна спінраза. Дмитро – один із небагатьох, кому пощастило. Він отримує регулярне лікування і завдяки цьому може жити нормальним життям та навіть мати здорових дітей. Діагноз хлопця – мукополісахаридоз. Щотижня йому необхідні крапельниці. Вартість – близько мільйона доларів на рік. У всіх здорових людей є фермент, який виводить токсини з організму. У мене його немає. І його додають при помощи капельницы. Не лечиться, то з кожним місяцем состояние здоров'я буде ухудшатися, вплоть до смерті. У Міністерстві охорони здоров'я пацієнтів запевнили, їх почують і будуть працювати над проблемою. Ми домовилися, що у нас буде постійна комунікація. Далі буде обговорення бюджету, далі це питання буде в комітеті. В п'ятницю вже буде найближча зустріч з міністром, проговоримо докладно і можемо імплементувати, можемо виконувати. Орфанні хвороби зустрічаються не частіше одного випадку на 2000. Здається, таких пацієнтів мало, проте насправді йдеться про 5% громадян України. Катерина Стривкова, Денис Швець, новини телеканал Інтер. Екологічна інспекція проти державного цирку. В Одесі завершився безпрецедентний для України судовий процес. Інспектори і активісти вимагали заборонити утримувати та використовувати диких тварин для розваг. Що, зрештою, ухвалив суд. Дивіться далі. Підтримати одеський цирк до окружного адмінсуду прийшли кілька десятків людей. Вважають, увесь цей процес затіяли, щоб відібрати у підприємства будівлю в центрі міста. Ми за те, щоб цирк в Одесі був. Надо сначала лад навести этим борцам с животными, те, что бегают по улице, неприсмотренные, ничего. А потом уже забраться за тех, за которыми есть уход. Втім, Державна екологічна інспекція дещо змінила позовні вимоги. Не зупинити роботу цирку, а лише заборонити йому використовувати та утримувати диких тварин. Під час перевірок, мовляв, виявили на підприємстві купу порушень. Наприклад, площа кліток для мавп була в кілька разів меншою, ніж передбачає законодавство. Порядком встановлено, що для середніх приматів, тобто для цієї мавпи капуцин, все-таки висота повинна бути 3 метри. За замірами, які були встановлені, 1,75 висота клітки, в якій розміщена мавпа породи капуцин.
У цирку натомість наголошують, ці розрахунки під час перевірок зроблені неправильно. А головне, підприємство жодним чином не несе відповідальності за диких тварин, тому що їх привозять та, власне, утримують у клітках артисти, яким цирк лише надає приміщення під час гастролей. На балансі цирку тварин немає. Ну і посадовими інструкціями будь-якого працівника не передбачено будь-які відношення з тваринами. Для того є їх власники, дресирувальники, які можливо і мають нести якусь відповідальність. В результаті вирок. Цирк повністю програв справу. Застосувати до державного підприємства Одеський державний цирк заходи реагування у вигляді зупинення надання послуг з утримання, використання, розміщення таких тварин, доповнення усунення виявлених порушень шляхом створення умов, які відповідають біологічним, видовим та індивідуальним особливостям диких тварин. Тепер цей вирок може створити прецедент в Україні, адже ще жодного разу в її історії суди не забороняли стаціонарному циркові використовувати у виставах диких тварин. Зоозахисники, звісно, святкують перемогу. Мовляв, подібні рішення наразі можуть ухвалити і в інших регіонах. Хоча варто зауважити, Одеський цирк чи може оскаржити вирок в апеляційній інстанції. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал Інтер, Одеса. На Івано-Франківщині СБУ перекрила механізм нелегальної міграції до країн Євросоюзу. Оперативники встановили, що працівник однієї з місцевих турагенцій разом зі спільниками налагодив обрутку підробку українських і закордонних паспортів. А потім обіцяв клієнтам допомогу у нелегальному перетині кордону. За послугу брав 2 тисячі євро. Правоохоронці затримали організатора обрутки під час передачі фіктивного паспорта і отримання грошей за переправлення чергового замовника через кордон. Працюючи у туристичній фірмі, зловмисник мав доступ до великої кількості українських паспортів. Він підбирав паспорти із фотографіями, які були подібними на замовників виготовлення фальсифікованих паспортів. Під час обшуків виявлено печатки і штампи різних державних установ, в тому числі Державної міграційної служби. Інтерактивні дошки, сучасні методи викладання, туалети досі на дворі. У 21 столітті учні майже 700 шкіл в Україні змушені ходити до вуличних вбиралень. Найбільше таких на Закарпатті. Докладніше про ситуацію розкажуть наші кореспонденти. 21 століття, на Закарпатті діти в школах досі ходять в туалет на вулиці. У селі Забрідь на Хущині першокласник мало не втопився у шкільній вбиральні. Кось ще тут упав туалет. Так, Іван, а хто?